Перехід на стандарти НАТО в першу чергу обумовлений необхідністю набуття нашими військовими належного рівня взаємосумісності для спільних дій з підрозділами країн-учасниць Альянсу щодо забезпечення колективної безпеки. Визначені першочергові стандарти НАТО для опрацювання. Вони визначені пакетом цілей партнерства, який затверджений на рівні НАТО минулого року в травні. Цим пакетом визначено 219 стандартів НАТО, які потребують першочергового опрацювання. На сьогоднішній день впроваджено 59 документів з цих 219 шляхом розроблення 61 національного документу. На думку начальника штабу, першого заступника командувача ВМС віце-адмірала Андрія Тарасова, перехід до стандартів НАТО важливий ще й тим, що існуючі ще радянські підходи підготовки та застосування військ необхідно терміново змінювати. Змінилася зброя, змінилися підходи до збройної боротьби по застосуванню. Під час ведення антитерористичної операції, операції об'єднаних сил безпосередньо Збройними силами України набути свій досвід, який використовується в тому числі і в країнах НАТО. Тому ми повинні зробити, враховуючи досвід і країн НАТО, і враховуючи власний досвід, перепрацювати наші вимоги, нормативні документи стосовно всіх сфер діяльності, зокрема військово-морських сил. Як запевнили фахівці управління стандартизації, кодифікації та каталогізації Міністерства оборони України, процес переходу на нові стандарти триває згідно графіку. Головною запорукою успіху тут є знання іноземної мови та особиста професійна підготовка усіх посадових осіб. Тож ніяких проблем виникнути не повинно.